Вітаю сьогодні вночі. Справді скоїли напад на будинок заступника керівника офісу президента Ігоря Жовко. На щастя, ані він, ані хтось інший не постраждали. Хочемо відзначити оперативну та професійну роботу поліції, яка вже затримала ймовірного правопорушника та проводить із ним слідчі дії. Тепер сподіваємося, і на швидке встановлення замовників та можливих мотивів цього нападу, а також притягнення усіх винних до відповідальності. Сам Ігор Жовкова вже дав свідчення слідчим. Нині він на робочому місці продовжує виконувати покладення на нього функції. З його слів, така спроба залякати його або офіс президента є безмістовною, жалюгідною і подібний прояв ненависті. Є неприпустимим в цивілізованій країні.